на практичну площину. Міністерство охорони здоров'я напрацювало нормативно-правові акти щодо змін до організації управління медичного обслуговування населення, а також щодо практичної діяльності закладів і в цілому системи медичного забезпечення населення. Деякі з них вже прийняті, деякі знаходяться на різних стадіях затвердження. І хочемо сказати, що реформа системи охорони здоров'я – це комплексний підхід. Міністерство розуміє і бачить модель системи охорони здоров'я, аналізуючи і враховуючи практичний досвід інших близьких за сферою діяльності та напрямами держави. На сьогодні в Міністерстві охорони здоров'я сформована команда, працюють консультанти, технічна міжнародна допомога і напрацьовуються зміни щодо організації насамперед управління охорони здоров'я. Скажімо, напрацьовуються ті механізми, які повинні забезпечити якісно вищий рівень медичної допомоги. Зокрема, на сьогодні враховується гарантований рівень забезпечення державою медичних послуг населенню, а також інші механізми, які дають можливість працювати в системі замовних медичних послуг і постачальних медичних послуг. Тобто кожна людина має знати, яку медичну допомогу вона може гарантовано отримати за медичні кошти, за державні кошти, і яку допомогу, їй треба розраховувати у співоплаті, особисто чи інших складових фінансової частини. Тобто ми ці моделі враховуємо, аналізуючи досвід зарубіжних країн. Полтавський регіон, ваша область, розглядається прогресивним щодо удосконалення організації медичного забезпечення. І у цьому нам допомагає також проект Світового банку. Кожен регіон з 8 регіонів має певні завдання щодо покращення медичного забезпечення населення регіону. Ваш регіон, зважаючи на ті досягнення, які вже напрацьовані в минулі роки, має дещо вже складніші завдання. І ми плануємо надалі саме організувати про найбільш оптимальну модель системи охорони здоров'я в Україні на базі.